Підйом о 7 ранку, уроки, контрольні та купа домашнього завдання. Все це чекає на учнів вже 1 вересня. Особисто я закінчила школу 6 років тому, але одне пам'ятаю точно. Яскрава канцелярія та різнобарвні зошити можуть прикрасити учнівські будні. А скільки все це коштуватиме, дізнаємось просто зараз. Здавна кажуть, що обличчя учня – його щоденник. Обрати можна на будь-який смак. Звертаємо увагу на обкладинки. Для дівчат – це милі пухнастики, хлопці ж обирають більш стримані варіанти. В щоденнику для учнів є багато підказок. Зокрема, поради з алгебри та геометрії підійдуть для більш старших учнів. А от карта України буде слушною на географії. В середньому коштує щоденник від 8 до 80 гривень. Але одного щоденника мало. Переходимо до асортименту канцелярії. Олівці коштують від 1 до 60 гривень. Ластики мають вартість від гривні до 30. Консультанти ж радять особливу увагу приділяти вибору ручки для дитини. Ручку брати не звичайну, як для дорослих, а желательно брати з резиночкою. Потому что когда ребенок учится прижиму, он неправильно распределяет либо нажатие, либо сжимание, возможно, натирание мозолика между пальчиками. Поэтому берут мягенькую ручку. Мінімальна ціна ручки – 1,5 гривні, максимальна – 90. А от стандартний зошит на 12 аркушів коштує від 90 копійок до 3 гривень. Порада від фахівців – обирайте зошити з білого цупкого паперу, тому що сірі аркуші можуть погано вплинути на зір дитини. Особливо, коли підростки, коли у них йдуть гормональні змінення, зріння може падати з-за некачественного листа, коли вони починають писати довгі конспекти. Коли дитина довго робить уроки, дивиться в цю тетрадь, вириваються листи, переписуються, тоді у дитина можуть виникнути проблеми зі зрінням. Аби носити все це приладдя, необхідний шкільний портфель. Його вартість сягає від 400 до 1000 гривень. Обирати його потрібно з дитиною. Важливо, аби рюкзак був зроблений з цупкої тканини. Перевіряйте також шви та замки. Віддавайте перевагу портфелю з ортопедичною спиною. Обов'язково повинні бути під лопатки накладочки, для того, щоб дитину не було тяжко. І коли дитина починає сутулитися, автоматично рюкзак ставить на місце його лопаточки. І ось ця подушечка – це та, яка на хрящик над попой садиться і виравнює дитину осанку. Коли беруть економ-варіант рюкзаків м'які, без каркасної спинки, гарантовано, що в 3 класу дитину підуть до доктору з нарушенням осанки. В будь-якому випадку і за цим потягнуться далі заболівання. Лілія Лібенсон збирає до 1 вересня одразу 2 школярок. До торговельного центру вона прийшла разом з донечками. Жінка каже, віддає перевагу товару з середньою ціною. Наприклад, портфель обирають не дорожчий за 900 гривень. До 1000 вже, я там не говорю, вже є 1,5, але це для дитини, для маленького, дорого. Можна і за 600 нормальний купити, і за 700 хороший. Ми так, десь приблизно і розполагаємо на таку суму. Ну, я так думаю, що 1500 треба тільки на тетрадки, на карандаші. Та малеча на ціни не звертає уваги. Головне, аби речі були яскравими. Вона ярка, там, на всякі мультфільми, там, рисунками. Ну, таке, щоб цікаво було. Тож, в середньому, якщо придбати щоденник за 30 гривень, додати до нього 10 зошитів по 2 гривні, плюс пару олівців та ручок по 20 гривень, ластик за 10 і скласти все це в портфель за 600, маємо суму у 740 гривень. І це лише на перший місяць занять, а якщо додати шкільну форму, цифра може сягати й 3000 гривень. Катерина Лук'янець, Владислав Овчаренко, телеканал Z.